Дивіться сьогодні, чому ми святкуємо Різдво Христове? Шостий всеукраїнський фестиваль вуличного мистецтва. У Херсоні патрульні поліцейські провели захід Різдво з поліцією. Херсонщина отримала Віфлеємський вогонь миру. Волонтери Херсонщини відвезли новорічні подарунки в зону АТО. На околиці Херсона планомірно знищується ліс з метою будівництва котеджів. Подробиці далі у сюжетах. Приємного перегляду! Начинать понимать Рождество нужно, наверное, понимать не сам праздник только, а зачем. Потому что Рождество – это событие, которое не просто произошло, о котором мы знаем, а которое человечество ждало еще самого Адама. Грех отсек нас от Бога. Мы потеряли родство с Богом. И вот чтобы возобновить вот это родство, чтобы Бог и человек стали родными опять, Бог сам становится человеком. И приходит этот мир не просто, чтобы нас научить, как правильно жить, как любить, как прощать, как сострадать. И начало всей этой тайны – это и есть Рождество. Важность для нас в том, что мы понимаем, что обещание Бога, которое Он давал Адаму, оно совершилось. Бог сказал после грехопадения: «Семя жены сотрет главу змеи». То есть родится тот, кто сотрет то искушение, тот первый грех, на которую человек пошел. Нужно смотреть на историю Христову вот с этого момента. То есть Христос рождается, этот Спаситель, рождается буря житейском вокруг, где уже Его хотят убить. И вот это само по себе чудо, что цари рождаются и колокола везде гремят, да? А вот Спаситель приходит, и пастухи поклоняются, да? От них весть идет. То есть Христос показывает уже, кому Он пришел, да? Не праведных, а простых нас призвать к себе на покаяние. А вот идти в Вифлеем, да, чтобы подписаться в роспись Римской империи, идут Иосиф с Марией. Казалось, что им идти с Назарета, да? Они идут, чтобы свое имя написать в общем реестре, так скажем. И вот здесь пророчество сбывается, потому что как Христос, Спаситель, должен был иудей из Назарета, который называют, родиться аж в Вифлееме, там, где родился Давид. Вот первое чудо, первое пророчество, да, которое, ну, непонятное, оно не должно было произойти, да. И дальше мы вот эти дни, каждый день в Евангелии будем читать о том, что происходило в мире вокруг этого события. И вот когда понимаешь политическую ситуацию, мир, когда понимаешь, как общество относилось к Христу в это время, уже совсем по-другому понимаешь эту историю и ценишь эти ясли, простые, убогие, совсем по-другому человеку. И этого я желаю всем нам. Наступила.
праздник сьогодні. Представляємо класику жанру мімою і живу скульптуру. Фестивалі приймаємо участь четвертий раз. В цьому році підготовки як такової не було, було більше відпрацювання старих тем, але це б не назвати підготовкою, тому що це вже як повсякденність. Сама жива скульптура прийшла в голову нещодавно, в 2013-му. Я там гуляв в Києві по полю, зустрів Олексія Стукіна, золотого режисера. Він тут приймав участь і приїде там через пару вікендів. Я такий подивився, ого, думаю, прикольно. Я згадав, як там в дитинці по телевізору бачив живу скульптуру, такий, цікаво. Враховуючи те, що вже на момент цього була практика в нашому місті Суми, кожен рік на День молоді запускати якісь цікаві такі проекти, котрі будуть цікаві містянам, але вони при цьому всьому не будуть там шибко проблематичні для нас і так далі. І ми створили містера Голдена Стіма, не те, що я створив, першу живу скульптуру. Через 5 років, от, власне, я маю студію, яка там налічує більше 15 персонажів, і там займаюся тим, що катаємося Україною і зарубіжжям. Цей костюм був створений кардинально швидко, за все на все 20 днів, але то може зайняти дуже довго. Грим, основа там був раніше, це театральний грим жировий, потім я почав експериментувати з створенням власних гримів, і зараз я гримуюсь там своїми штуками. Просто приїхали потусити, там, поспілкуватися, побачити давніх знайомих, привітати всіх з Новим роком. Уже принимаем третий год участия и занимаемся тоже третий год. Искусство является необычным по сравнению с театром и всеми остальными видами. И мы стоим на улицах, бывает, и радуем людей. Мы на всех мероприятиях выступаем, где можно порадовать людей. Это образ пирата, который победил в прошлом году. Я гангстер американский, что немаловажно. Образ джентльмена, достопочтенный джентльмен, как мы назвали. Но это у нас сейчас промежуточные образы. На фестивале мы будем участвовать в других. Это на открытие специально было подготовлено. Вот прошлогодний победитель. То есть, чтобы люди вспомнили что-то. Кто-то узнает, кто-то нет. Вот. А так у нас будут новые немного образы. Это секрет фирмы. Да. Я думаю, людям будет интересно узнать позже. Костюмы. Сначала разрабатывают схемку, потом садимся недели на две за работу, подбираем материалы. Живем в мастерской. Да. И, можно сказать, там и ночуем. Хотелось бы, чтобы люди больше реагировали на нас. Потому что прошлые фестивали, Харьков особенно, не дает такого погружение. Отдачи просто. Да, да, да. Люди проходят. Как бы, они идут по своим делам. В Днепре как-то больше реагируют на нас. Люди приходят специально на это мероприятие. Хотелось бы больше получить вот эмоций. Больше внимания от зрителей, а мы в свою очередь хотим отдать что-то свое. Сьогоднішня акція вона проходить по всім містам, в деяких містах 7 січня проходить ця акція, в деяких містах 8 січня. В нашому місті Херсоні ми вирішили, що ми проведемо в Різдвяне це свято разом з нашими дітками на нашій площі. Розкажемо сьогодні, чим займається патрульна поліція. Покажемо наше оснащення, наш автомобіль. Покатаємо також діточок, звісно, на дитячому автокріслі по місту Херсону. І хто буде нас колядувати, отримують солодкі призи та подарунки. Ця акція, вона всеукраїнська, вона таки має назву «Поліцейське і Різдво». Ну, сьогодні ми, по-перше, ще будемо розказувати про правила дорожнього руху, нагадувати, тому що зараз ці діти на канікулах, тому дуже буде вагомо їм зараз нагадати правила дорожнього руху, щоб вони дотримувалися, щоб вони були уважними на дорозі. Ну і, по-друге, це привітати наших діточок зі святом і батьків також. У нас є дві машини, які зараз стоять на площі, а там автомобілі зараз катає діточок по нашому місту Херсону. Хто хоче, бажаючи, сідає і катається разом з патрульними. Вони під час цієї подорожі розповідають інфраструктуру нашого міста, дорожню інфраструктуру, а також показують оснащення патрульної поліції. Поїхали! Поехали!
нам покататься до машины. И мы согласились. Это было очень классно. Там можно было говорить в микрофон. Я мерил костюм. Дубинка была очень легкая, но костюм был тяжелый. Мне очень все понравилось там. Это, наверное, самые лучшие машины полицейские. Смотри, как интересно, малыш. Блин, это я, Сага, с Новым годом! Свій час я познайомилася з людиною, яка має відношення до скаутського руху. А оскільки я працюю директором Центру туризму і краєзнавства Очівської молоді Херсонської обласної ради, і в нас дуже багато дітей, і ми сподіваємося, що ті ідеї, ті заповіді, які є у пластунів, вони дуже схожі з тими ідеями і з тими, з тою метою, яка ставиться і у нас при вихованні наших дітей. Адже найбільше, що вони вчать, це любов до батьківщини і на першому місці любов до Бога. І так трапилося, що я побувала на навчанні у Харкові, пройшла курси і спільно з Олею Даниловою отримали і посвідчення, а вже на сьогоднішній день і сертифікати, тому що цей рух існує 105 років, у них свої традиції, свої вимоги, і там випадкових людей там не буває. Ну, так от, так сталося. І вже потім, коли цей огонь, який був привезений з Віфлеєма в кінці листопада, він був привезений в Австрію, Відень, а з Відня вже наші скаути отримали, привезли його. Одні повезли в Польщу, інші повезли в Угорщину, а наші скаути привезли до нас, на Україну. То його розповсюдили уже, він побував уже, як ви чули, да? Що його отримав президент, отримав наш прем'єр, отримали церкви в першу чергу, лікарні, тому що це огонь миру, добра і сподівань. Сподівань на краще майбутнє, на те, що в нас наступить мир, що ми будемо всі багаті, будемо жити з відкритим серцем, любити один одного і приносити в кожен будинок дарунки, дарунки від щирого серця. Що ті люди, які можуть дати, щоб давали, а ті люди, які не мають чого дати, щоб вони з радістю приймали і щоб всім було добре і весело. Я привезла в нашу Херсонщину мир, добро, злагоду. Я дуже хочу, щоб тепло цього вогню засіяло в кожній людині, в кожному серці, в кожній душі, а також були всі здійснені мрії. Зараз знову ми збираємося їхати на передову, бо в новорічні свята ми їздили, теж були там. Щойно відгрузили капусту. Щиро дякуємо патріотам херсонським за соління. Це була капуста, це були квашені огірочки, помідори, це була по-корейськи морква. Дуже смачна. Ми куштували перед тим, як віддати нашим хлопцям, ми скуштували там, але дуже-дуже смачно. Зараз хочу сказати, що ми їдемо знову привітати хлопців з Різдвом Христовим, а також з новорічними святами, бо ми їдемо до нових, знову до нової позиції, там, де ми ще не бували. Хочемо передати їм тепло нашої Херсонщини, оскільки тут дійсно весна, тепло, а там сніг лежить, ми приїхали, там сніг. І розумієте? Хотілося б ще сказати про те, що хлопцям дуже-дуже потрібні резинові чоботи. Це дійсно дутики, які йдуть сумісні. І вставні отакі шиють туди, як чобітки вставні. І вони можуть їх зняти в будь-який момент, тому що грязь просто липне, прилипає до чобіт. І неможливо просто в берцях пересуватися, неможливо, тому що ну, як глей там у них місяць. Тому хотілося б сказати, що, дорогі друзі, приєднуйтесь до нас. Це Херсонський центр допомоги Збройним силам України. Ушакова, 47, кімната 124, телефони 098-247-84-33, 050-51-83-192. Дякуємо всім, всім низький уклін вам, дорогі друзі, хто допомагав і допомагає, і хто пам'ятає про тих, хто віддав своє життя за Україну.
пам'ятаємо про них завжди, пам'ятаємо про тих, що зараз нас насторожує і боронять нашу рідну Україну. Почалася 2 роки тому. Значить, ми, коли це побачили, що відбувається такий злочин, значить, почали вести активну боротьбу проти цієї вирубки. Значить, зверталися до різних установ, ось наша громадська організація, от мене є лист, дивіться, Державного агентства лісових ресурсів України Юшкевич, голові обласної ради Державної адміністрації Гордєєву, начальнику Херсонського обласного управління лісного господарства тощо, Тищенко. Значить, нашому голові селищної ради, все це направляли ми. До речі, не від всіх навіть відповідь отримали. Значить, щоб зупинити оцю вирубку лісу. І те, ми просили, щоб привести насадження лісу на тих місцях, де здійснена вирубка і після пожежі. Це основна наша мета, все-таки насадити заново цей ліс, не дозволити оці землі, звільнені з-під лісу, забудувати під котеджі, як мріє наш голова селищної ради. Це його така, знаєте, мрія – здійснити забудову котеджів на цих звільнених місцях. І ось в цьому влітку відбулися такі пожежі, ну просто страх, декілька разів загоралися, причому в різних місцях. Однозначно, це був підпал лісу. Про це говорили пожежники, я з ними спілкувалася. До речі, коли відбулася пожежа, я була, в мене є зафіксована відеозйомка, все. Місцеві мешканці виходили, там залізничники рядом проживають, так до їхніх будинків доходила ця пожежа, вони виходили їх гасити, не чекали цих пожежних машин. Все це в мене є в відеоматеріалах. Такої кримінальної справи я ніде не побачила, не знаю про те, що вона існує за наслідками пожежі. Тому що дійсно там був підпал. Значить, злочинців ніхто їх не розшукує. Ну і все ж таки після цього ми знову зверталися, я ж кажу, в різні установи, щоб все-таки поновитися, не дати забудовувати цю прибережну смугу, цю територію лісного господарства. Відповідь. Тут ми отримали таку неоднозначну, що тут зразу засаджувати не можна, ліс хворий, тощо тут таке є. І від лісного господарства нашого ми отримали ще таку відповідь, де вони наголошують про те, що треба зробити обстеження, інспекцію і ну, далі вирішить питання, якщо бути. Долучилися наші представники, там були на цьому обстеженні, дійсно там, де були такі ділянки, де необхідно було здійснити вирубку, тому що все-таки були ці дерева підгорівші добре, особливо кора на них. Ну і ось на протязі 2 місяців ми спостерігаємо, йде інтенсивна вирубка цього лісу. Як підгорівшого, а потім ми замітили, що і спилюються, рубаються дерева, які живі, ми їх називаємо. Ну, видно ж, да, зелені гілки на них тощо. Почали доходити до нас такі скарги від місцевих, ось подивіться, вивозять ліси. Ми спостерігали за цим дійством. І ось декілька днів тому я побачила трактор, до речі, не одноразово він рухався, але я вирішила все ж таки зупинити. Їхав трактор по нашій центральній вулиці, бік міста, повністю нагружений оцим лісом-кругляком. Я попросила зупинитися водія, він не зупинився, а тоді я почала фотографувати. І тільки після цього він зупинився, тому що він вже побачив, що його сфотографовано. До мене агресивно він так звернувся, почав з агресії. Чому ти
ну, це робиш, зупиняєш, тобі що більше всіх треба, ти що садила цей ліс. Розумієте? Але я хочу сказати, що дійсно, я коли була школяркою, то ми приймали участь в насадженні школярів цього лісу, відрами носили воду з Дніпра, поливали, тому що в нашому степовому краї не так просто вирости цьому лісу, так? Його треба тривалий час доглядати. Ось ми зараз декілька років підряд насаджуємо, здійснюємо насадження лісу, нам надають лісовий такий матеріал. І, ви знаєте, дуже-дуже мало приймається, мабуть, 10% всього із того, що ми насаджуємо. Те, що в нас було, те, що чудовий такий ліс, все-таки він у нас був, да? І от він знищений. Просто жах. Ну і що, після того, як я, хочу сказати, зупинила цей трактор і викликала поліцію, поліція приїхала досить швидко, перевірили документи, документи були на цей ліс, написано, куди вони направлялися, ці матеріали чи цей ліс. І потім знову я викликала далі екологічну інспекцію, і ми направилися на місце цього згорівшого лісу. До того місця вирубку запросили представників лісного господарства, потім представники екологічної інспекції, громадськість були, ну, ми ось спостерігали за цим дійством. Значить, що видно, що не тільки згорівший ліс був спиляний, але і живі дерева. Ну, написана заява в екологічну інспекцію, які зараз проводять розслідування. Значить, вони обстеження, експертизи різні і зроблять висновок. А за висновки будемо далі діяти. Це територія лісного господарства, які відносяться до обласного управління лісового та мисливського господарства Херсонської області. Ця територія вона відноситься до обласного підпорядкування. І за межами, як населеного пункту, знаходиться. Це місце, де найбільша кількість пошкоджених пожежею знаходиться дерев. І тут відбувається інтенсивна вирубка цих дерев, але не тільки пошкоджені пожежею дерева вирубаються, а й вирубаються живі. Громадська організація «Антонівська хвиля» прикладає всі зусилля для того, щоб поновити це місце, а саме здійснити насадження дерев. Ми плануємо в лютому місяці розпочати таку роботу по насадженню дерев. Долучаємо активістів із міста Херсона, є у нас вже плани, є у нас вже люди, які нам допоможуть в цій справі. Тому ми звертаємося до влади міста Херсона, не бути байдужими і ні в якому разі не здійснити зміну цільового призначення оцих земель. Ні в якому разі.